шум, крики малюків. Це дай, того налий, цього не хочу. Друзі, знаєте, що інколи мене непокоїть як пацієнтку? Ти приходиш до лікаря, а він тобі каже, піди і зроби діагностику он в цьому місці. А за аналізами тобі потрібно он туди. А за якісною діагностикою ти мусиш їхати аж туди. І це бентежить, адже ти хочеш отримувати весь спектр послуг в одному місці. А чи правда, якщо дивитися довго телевізор, то зір зіпсуєш? А читання, лежачи в тьмяному світлі, шкодить нашим очам? А мама в дитинстві говорила, не дивися, доню, на зварювальні роботи, а то погано будеш бачити. Та чи правда все це? Ох, скільки запитань, а за відповідями куди? Правильно, до лікаря. З новими правилами та новими звичками. Бадьорості вам, друзі, разом з Wellness Show. На здоров'я!